Двох поранених за останню добу доправили до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Солдати ЗСУ отримали мінно-вибухові поранення біля шахти Бутівки. У них ураження м'яких тканин. Іван був на позиції. Каже, територія Бутівки прострілюється з усіх боків різними типами зброї. До позиції противника там лише 250 метрів. У нього ураження очей. Зараз він чекає операції. Другий юнак у кращому стані. У нього закрита черепно-мозкова травма. Лікарі кажуть, що він активно йде на поправку. На позиції отримав ранення. Я працював. Коли я працював, неожиданно что-то прилетело, я не понял, что рвануло, и мне потемнело в глазах. Кажется, это был вух или что-то другое, где-то так. Обстрел долго велся. Одного из них Ивана тяжелее, у него поражены глаза, грудь, мягкие ткани. И в настоящее время мы все делаем для того, чтобы ее подготовить для операции. Он в зоне ЭТО 16-го года. Вот вы видите, вот такие белесоватые, это осколки в обоих глазах. Лікарі зазначають, характер уражень за 4 роки не змінився. Вони типові та характерні для будь-якої війни. А рівень польової медицини помітно виріс. Тепер медикам на мирній території вдається врятувати набагато більше поранених саме завдяки якісній першій допомозі.